Народна декомунізація, бійці та ветерани АТО ООС, представники Всеукраїнської організації «Тризуб», «Права молодь» і «Небайдужі коломияни» ініціювали демонтаж радянської символіки на площі Героїв. Щоб все було в рамках закону, навіть позачергово зібрали засідання виконкому. Чи вдалося втілити задум? Що буде далі з площею Скорботи? Дізнавались мої колеги. Що ми можемо від комунальних служб? Ми там стосується благоустрою, ми ті речі робимо. Проект розробляє. Він є тільки в тій стані, які ви казали, 17-18 рік. Процес декомунізації в Україні розпочався після Революції Гідності в 2015 році. Тоді один за одним падали пам'ятники Леніну, перейменовували вулиці та населені пункти. В Коломиї хвилю декомунізацію теж підхопили. Зокрема, проєкт реконструкції площі Героїв на площу Скорботи розпочався ще в 2018 році. Всі документи підготували, а коштів на реалізацію в міському бюджеті не вистачило. До сьогодні центральна частина писанкового міста майоріла радянськими зірками. Зрештою, патріотам увірвався терпець. Заручившись підтримкою однодумців, вони вирішили самотужки демонтувати символіку, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального осередку «Брати по зброї» Андрій Спіров. Настало вже питання, ну просто вже накипіло, пора вже це забирати геть з цієї площі. 10:00. В центрі допомоги учасникам АТО ООС Коломиї, міський голова та секретар міської ради, а також представники СБУ та правоохоронні органи. Спочатку мова йшла про винесення питання на сесії, потім позачергове засідання виконкому. Зрештою, Богдан Станіславський повідомив, що виконком збереться о 17:00. Але присутні не погодились. О 12:00 або демонтаж відбудеться без рішення виконкому. Я на останній нараді дав завдання, згідно чинного законодавства, розглянути можливість, що можна зробити. Комунальні служби зараз не мають підстав вийти і щось там робити. Крім того, що підстригати дерева, благоустрій мається на увазі, бруківка в тому плані. Це все, що можуть робити. Це в нас план робіт під це є, ми це робимо. Що конкретно ви зараз пропонуєте зробити? Ми зрізаємо ті зірки чи не зрізаємо? Ми зрізаємо. Ми, як виконавча служба, не маємо підстав зараз це робити. 12:00. Зал засідань міської ради. Члени виконкому зібрались, щоб розглянути питання. Обговорення тривали близько години. Виявилося, що існує лише ескізний проєкт реконструкції без жодних технічних рішень чи навіть кошторису. Тільки візуалізація. Даним цим рішенням ми запускаємо в процес. Також вже і бюджетна комісія проголосувала про виділення коштів на розроблення проєкту. Проходження експертизи, проведення все до законного порядку стосовно об'єкту площа Скорбота. Цим рішенням ми зобов'язуємо відділ будівництва розробити проєктну документацію і подати її на затвердження, щоб вона набула документа юридичної сили. Та щоб законно прибрати аварійні об'єкти з площі Героїв, необхідне рішення комісії. Сказано, зроблено. Утворити комісію, яка визначить аварійність об'єкту площі Свободи і в випадку підтвердження аварійності ліквідувати аварійність. 14:00 площа Героїв. На місці представники поліції та патріоти. На руках акт обстеження. Окремі елементи визнано аварійними та такими, що потребують невідкладного ремонту. А тепер трішки історії. Насправді в центрі немає могил. Принаймні там, де встановлені таблички. Про це нашим журналістам розповів краєзнавець Степан Андрієшин. Були поховані там напроти ратуші, але там мав бути пам'ятник стояти головному ідолу Леніну. От. І їх треба було вібрати. І тому вночі вояки, солдати з військової частини обгородили ту площу дерев'яним парканом і розкопували в ті могили, клали їх в плащ палатки і на машину, і воєнна машина привезла їх сюди, на розі цього скверу. Десь тут росла якась липа, і біля тої липи вони викопали глибоку яму, і в ту яму, там таки вночі, вони захоронили всіх тих НКВД-стів таким чином, щоб того ніхто людей з міста не бачив, і щоб не пішли якісь розмови. Коли ми працювали в художній майстерні, до нас з військомату приходили посильні і приносили нам списки, де ми оці таблиці всі писали, старалися писати по алфавіту. От, і
готували це на відкриття. Люди, які погинули військові біля Раківчика, біля Лісної Слобідки, біля Товмачика, ну то погинули в 44-му році вони всі. І вони, відповідно, і там похоронені, от переважно, більшості. А сюди нам дали лише прізвище, щоб їх написати. Влада Коломиї готова співпрацювати з громадою. Про це свідчить успішний початок реконструкції площі Скорботи. Проте попереду ще багато роботи, каже керівник Коломийського осередку Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Богдан. По-перше, потрібно, щоб виконали закон України про декомунізацію і щоб влада не водила за ніс громаду, бо тому що говорилося одне, але бачимо, що зараз нас виходить на ділі, і ми спонукаємо, щоб влада виконувала свою роботу. Ми дійшли до певної спільної мети, щоб все виконувалося згідно чітко закону, тобто знайшли певний компроміс. І знаємо, як будемо діяти далі. І будемо бачити, надіємося, що все вийде і все вийде. Можна зробити пам'ятник або площу всеукраїнським визвольним змаганням. Бажано, щоб погодили цього року. Юлія Марциновська, Сергій Грин для Подій НТК.